Отож, вітаємо вас, шановні глядачі ютуб-каналу журналу «Дніпро». Сьогодні у мене дуже цікавий ефір і дуже цікавий гість. А це пан Геннадій Андрущук. Головний науковий співробітник Національного державного інституту інтелектуальної власності, кандидат економічних наук, професор, член Національної спілки журналістів України, письменник-перекладач. Пане Геннадію, я вас вітаю. Я вас так. Пане Геннадію, мені хотілося б поговорити про книжку. Дуже багато цікавих персонажів. Оця банда, цей Метеор, цей Моріць. Потім, ну, це я перераховую вам, шановні глядачі, так, щоб ви хоча б могли знати, про що ця книжка, сюжет. Йдеться про повоєнну Варшаву 50-х років. І от в цьому місті відбуваються постійні злочини. То на автобусних зупинках, то на автостанціях. І насправді все місто спантеличене. Воно не розуміє, що відбувається, хто ці всі злочини робить. І є певний такий месник, такий, його називають навіть Зорро, тобто такі відсилання до інших літератур, до інших контекстів. І ось оцей Зорро, він якби сам протистоїть цьому злу, цьому навалі цієї банди. І там насправді дуже цікаво зображено, що отакий от світ, ну, зовнішній, тобто, да, ми бачимо ту ж саму фабрику, яка ніби виробляє там одяг, але насправді керівник цієї фабрики, він насправді є бандитом, тобто і сам тримає банду. От розкажіть, будь ласка, які персонажі вас найбільше зацікавили, які, що вони от для сучасника, для українського, які от персонажі цікаві? Ну, взагалі він дуже, як кажуть, твір такий пізнавальний, філософський. Дендаром автор говорить, що межа між добром і злом дуже така хитка, пливка. Тобто, як оцінюють оцього ж месника. Ну, а тут прикладом може Едвін Колянко, журналіст, який відданий цій справі, який є чесним, благородним, як кажуть, непідкупним. Мені більше, до речі, Кубусь подобається. Так, так, дуже. Так. Він такий моторний, так, молодий. Який виглядний. Практично з пацана, який не мав освіти, який виріс у тих стінах редакції, який мав своє «я», який став відомим, і на нього казали, почав, оце Кубусь там з такої-то газети. Тобто Едвін Гальський, лікар також, тобто Міхал Дзярський, поручник. Тобто багато змальовано осіб, які є цікавими самі по собі. Пане Геннадію, от мене цікаво, чи є вже якісь рецензії, якась рецепція цієї книжки от, в сучасному українському літературному просторі? Я розумію, що ця тема складна, і не тільки, з польськими книжками, а взагалі просто з книжками, оскільки у нас одвічна проблема, що немає літературної критики, немає, ну, вона є, але вона таки доволі, її мало. Тобто я сам, будучи літературним критиком, і в спілку письменників мене прийняли саме як літературного критика, я сам дуже часто намагаюся оглядати літературу, але я розумію, що от на ринку книжковому дуже мало фахівців, зокрема, і які знаються на польській літературі. Але до чого я хочу підвести вас до цього питання? Чи є вже якась рецепція з книжками, хтось вже якась рецензія, наприклад, на якомусь, у якомусь виданні, я не кажу навіть якомусь іменитому, там, солідному, а просто хоча б люди взяли, почитали, написали якусь відгук, рецензію. От ви щось таке зустрічали просто? Вона буквально в грудні з'явилася, тобто кінець року Тирманда. Невеличка інформація з'явилася в Фейсбуці. Василь Клічак, директор видавництва, дав. Потім було десь спілка письменників. Ну, він також, як кажуть, одна з відомих осіб у спілці письменників, тому перед мовою ми пишемо, що як проект Національної спілки письменників України, бо вони підтримали видавництво. А на сайті Польського інституту в Києві невеличка з'явилася інформація. Тобто, я думаю, що час такий попереду для того, щоб переосмислити її. Пане Геннадію, ви як перекладач цієї книжки, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, ну, не всі, я думаю, розуміють, що як це от взяти і перекласти книжку. Тобто, ну, мабуть, треба перше познайомитися з текстом з оригіналом. Я зразу скажу, що не всю книжку, тому що до мене попрацювали відомі перекладачі, але я допоміг зробити, як кажуть, доповнене, розширене видання, передмову, зробити зноски, бо тоді не було інтернету, не було можливості, а треба було пояснити, хто це такий
відомий художник, хто це там, Площа трьох хрестів, що таке Мацеївка, Шапочка, чому там інше. Тобто, так, оці... речі, коли я читав, без цих зносок взагалі би не зрозуміло було. Про що так, так. Було? І доводилось, наприклад, на Ковзанці, марш Ковзанки, цей гімн, хто написав, який, коли, автор музики. Тобто доводилось занурюватися буквально в це середовище, для цей того, щоб в цей текст, для того, щоб глибше увійти. Хоча автори дійсно, що ще мене завжди, як фахівця з питань інтелектуальної власності, дивує, що багато видавниць навіть не зазначають копірайт, переклад такого-то. І тут також не зазначено, наприклад, що це, я думаю, роздільне співавторство. Один писав, перекладав одну главу, другий там другу главу там, і так далі. Тобто це такий твір, що вимагає, як кажуть, так, відповідної творчості, фаховості. Тим не менш також, як кажуть, може внаслідок того, що поспішали деякі моменти. Ну, наприклад, Олімпія Шувар, симпатична жінка віком до 40, не було в нашому українському чомусь пропущено. Наприклад, Тюхи там, як тучі було, а це як барахолки, воно перекладається там і так далі. Деякі фрази, яких не було в оригіналі, чомусь воно є там. Він каже, що може вас відвести там, а тут в книжці написано, що редактор, редакційна машина стоїть там на вулиці, там інше. Тобто доводилося такі моменти поправляти. Деякі неточності перекладів, прізвищ там і так далі. А скільки часу вас взагалі зайняв переклад цієї книжки? Ну, я розповідав, що воно вирішувалось не відразу. Спочатку було нібито одно добро, а потім вже буквально кінець року і буквально залишалося декілька місяців, треба було. І тому зараз чітко не можу. Я працював над ним давно, робив різки, вставки, уточнення і так далі. А потім вже, безумовно, редагував ще Василь Клічак, відомий письменник, відомий поет. І так, він також проникся, допоміг з обкладинкою. Тут якраз передає дух, я сказав, треба дати бестселер. І оце погляд у цього злого, що говорили інші видавництва, видавці працюють. Тобто... Так, і книжка вийшла дуже добротною, і ми, шановні глядачі, закликаємо вас шукати цю книжку. А до речі, от є вона в книгарнях? І, тобто де можна її придбати? Ну, мабуть, звернутися до видавництва «Український письменник», так. А в книгарнях, там книгарні є, в інших, не знаю, чи вони зв'язалися, бо вона вийшла буквально в кінці року. Останнє питання, яке мене найбільше цікавить, як ви вивчили польську мову? Я думаю, я сподіваюся, що воно, в принципі, цікавить, як деякі цікавляться і польською літературою, а якщо вони цікавляться літературою, то і мовою також. Тому, в принципі, це питання логічне. Також цікаве питання. Справа в тому, що я виріс у Львові. І, будучи пацаном, там дуже багато було журналів, газет, бібліотека «Срібного ключа», детективи, «Спорт для вшистських», «Спортовець», «Кобєта і життя», «Шпільки», оті журнали. Потрохи почав читати, там, розуміти. Потім... До речі, всі оці видання, які згадуються. Так, так. І потім записався в школу гідів-перекладачів польської мови, бюро міжнародного молодіжного супутника. Там деяка, кажуть, підготовка. А потім, вже будучи в Києві, я записався в солідному досить віці, що треба якось визначитися, який рівень і так далі. Там рівень B1, Польський інститут в Києві, одержав сертифікат. І, до речі, не треба стидатися вчитися, ви все життя треба вчитися. Так, будь-якому віці опановувати. І це мені допомогло, потім йде набір школа польського права, Варшавський університет і Київський університет Шевченка. Треба знання не нижче рівень B1. Я записався і так далі. Три семестри, пройшов курси, відповідне стажування. І буквально кожного професора я питав, чи ви любите детективи, які там. І кожен мені підтримав. Ви знаєте, дуже люблю, полюбляю. І почав читати інших авторів і так далі. Тобто
спеціальну літературу, ну я вже казав, стажувався у Варшавському університеті, в Ягеллонському університеті. Фахівців знаю справа, які займаються питаннями інтелектуальної власності. Тобто це допомагає опановувати літературу, польську культуру і так далі. Пане Геннад, я вам дуже дякую, що ви завітали в нашу студію. Дуже холодно, мороз страшний, але дуже дякую, що ви прийшли. Розповіли про оцю цікаву книжку Леопольда Тирманда, яка називається «Злий». Це пригодницький роман, це бестселер у Польщі. Дуже дякую Польському інституту в Києві. Адже якби не підтримка Польського інституту, то ми, пане Геннаді, з вами не познайомилися, і я не дізнався про цього польського автора. Так що дуже вам дякую, Польський інститут, за підтримку і за те, що надали примірники для безкоштовного розіграшу в групі «Сучасна українська література». Обов'язково ці примірники потраплять до оселі українців, і українці зможуть дізнатися більше про польського поета. Пане Геннадію, ваше заключне слово нашим глядачам, побажання, можливо. Треба вчитися, любити культуру, не стидатися читати детективи, бо вони дуже пізнавальні. Дехто каже, що це такий собі легкий жанр, але там прочитаєте, що говорили досить визначні письменники, автори про оцей роман Леопольда Тирманда. Да, і те, що його переклали 18 мовами. І, до речі, цей рік оголошено роком нашого видатного земляка? Ні, фантаста Станіслава Лема. Так, Станіслава Лема, який, до речі, у Львові вчився у медичному інституті, багато його зв'язувало зі Львовом. Але вже багато перекладено цих книжок українською. Правда, не всі. Я знайшов, що він був і автором детектива, який не перекладений, і інші літературні твори. Тобто тут також попереду для багатьох шановувачів фантастики, літератури. І він дуже багато спрогнозував речей, які зараз вже реалізовано. А він бачив ще тоді, що вони будуть і так далі. Тобто його рівень дуже значний, як міжнародного класу фантастики. Дякую, пане Геннадію. На все вам добре. Так, і вам дякую.